У селі Боржавське, що на Виноградівщині, будують нову сучасну амбулаторію. Ще у 2018 році Виноградівський район отримав субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам, які були спрямовані на розвиток закладів охорони здоров'я сільських місцевостей. Субвенційні кошти надійшли за підтримки народного депутата Владислава Поляка. В тому ж році ми готували пакет документів, в якому засвідчували те, що нам потрібно справді побудувати нову амбулаторію у селі Боржавське. Тоді до пакету документів ми подавали попередньо зведений кошторис, і згідно попереднього зведеного кошторису вартість даного будівництва становила 4 мільйона 985 тисяч, із яких однією з обов'язкових умов було те, що 10% мала надати районна рада. І це була та умова, без якої будівництво відбутися і розпочатися не могло. Коли всі кошти вже отримали, після виготовлення проектно-кошторисної документації вартість проекту зросла. Так вийшло, що приблизно 1,2 мільйона гривень нам на будівництво не хватило, на благоустрій території. І тоді голова Боржавської сільської ради, відповідно Боржавська сільська рада, вони є замовниками даного будівництва. Значить, вони довели до відома цю інформацію мені, довели до відома інформацію безпосередньо до нашого засновника, це до Виноградівської районної ради. І було прийнято клопотати про допомогу у виділенні дотації на дане будівництво до народного депутата, який представлений від нашого округу, і вже, як тепер ми дізналися, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, все-таки ми ці гроші отримали, і це будівництво все-таки цього року нарешті завершиться. На сьогодні тут зведена будівля амбулаторії з покрівлею, встановлені металопластикові вікна та двері, проводяться внутрішні та інші роботи. Лікувальний заклад будують за типовим проектом по всій Україні, де передбачено всі необхідні приміщення: реєстратура, кабінет сімейного лікаря, кабінет педіатра, процедурна, кабінет щеплень тощо. Є первинна ланка, тобто ми надаємо первинну медичну допомогу. В основному у нас це є профілактичні щеплення, це є профілактична санітарно-просвітницька робота. В амбулаторії буде працювати один лікар, буде працювати 6 медсестер. Відповідно, вони будуть турбуватися про здоров'я населення села Боржавське. Тож варто сподіватись, до кінця року роботи вдасться закінчити, і місцеві жителі матимуть змогу отримувати медичні послуги у новій сучасній амбулаторії.